Українські служби таксі працюють за новими правилами. З 1 жовтня в усіх машинах мають бути встановлені касові апарати, а пасажирам видаватися чек. Тож, чи всі служби вже перелаштувалися на роботу в нових умовах, дослідив Юрій Куцвій. Податкові штрафи дісталися до таксистів. З 1 жовтня компанії-перевізники мають встановити в машинах касові апарати і видавати пасажирам чеки. В інакшому разі – штраф. Ну що ж, давайте перевіримо, чи в дії вже новації. Замовляю таксі в додатку на телефоні. За мною приїде Андрій на новенькій іномарці. Добрий день. В машині чисто, водій вічливий. Розмову починаю здалека. А до війни ким працював? Я був водієм, але я працював у людини з Голландії. Почалась війна, поїхав. Початку, як він з'явився. З 1 жовтня якісь касові апарати треба ставити в машини і так далі. Нічого не чули? Та то там навіть в Америці їздить просто. Там, де налогова, набагато жорсткіше працює. Розмова пішла. Розумієте, це я працюю, наприклад, от в Німеччині. У мене знайомого там машина. Він давно там живе вже. Він там платить якісь гроші. Там все легально, так. Але ж в нього є якісь там привілеї. Він може там паркуватись, де він ну, де тільки таксі паркуються. Він може їхати смугою для громадського транспорту. Водій каже, бути таксистом зараз невигідно. Ціна на паливо зросла, ремонт машини з власної кишені. І він теж не дешевий. І якщо ще й платити податки, то взагалі прибутків нуль. Отримати фіскальний чек у водія мені так і не вдалося. Можливо, мені в цьому допоможе служба підтримки. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, у мене сьогодні була поїздка. І мені потрібен фіскальний чек. Скажіть, будь ласка, ви можете мені його надіслати в електронному вигляді? Ні. А? Кинули слухавку. Для того, щоб детальніше розібратися, чому ж водії таксі проти РРО, вирушаю до очільника Української таксомоторної асоціації. Що відбулося на ринку від таксі? Значить, він вже десятиліття перебуває в критичному стані. 99% ринку є нелегальним. Да, так далі. Люди не є ні підприємцем, ніхто. Сьогодні дуже багато працює і агрегаторів, і посередницьких диспетчерських служб таксі, які підключають до перевезень будь-кого. Пан Андрій стверджує, що відслідковувати грошові потоки у нелегалів просто нереально. Тому в першу чергу законодавчі зміни потрібно було б направити на вихід таксистів з тіні. Тобто спростити умови ведення бізнесу. На нелегалів ця дія закону не розповсюджується. Це всі повинні зрозуміти. Що отримує легальний бізнес, особливо як ми говоримо про легальних таксистів? Вони отримують собі чергову проблему, да, так далі. Тому що, дивіться, цей закон, що говорить? Ви є підприємцем далі, да? Ви працювали там 10 років легально, ви отримали всі кошти через банківський термінал, там безнальні кошти на свій рахунок, як ФОП, сплачували від тіля 5%, да? Ви це робили вже 10 років. То вам додали чергову проблему, що ви тепер маєте вибивати ще касовий чек, непонятно навіщо. Людина і так платила з цього податків. Але ви сьогодні маєте вже шанс, що немає світла, поганий зв'язок, поганий інтернет. Ви маєте великий шанс допустити помилку. Ви маєте шанс великий бути оштрафованим, покараним на 25% від тої виручки. Проте, за оцінками парламентарів, ринок таксі в Україні складає понад 50 мільярдів гривень на рік. Із цієї колосальної суми в бюджетах держави майже нічого не надходить. А встановлення РРО – це перший крок до прозорості бізнесу перевезень. Це не означає, що таксист буде їздити з терміналом, да, на передньому сидінні. Це означає, що він завантажує додаток РРО. І є додатки також, які допомагають надсилати потім користувачу тої чи іншої послуги фіскальний чек поштою або на телефон. Механізм виявлення правопорушників поки що не розкривають. Але вже відомо, що один з інструментів – це небайдужі пасажири. В разі підтвердження інформації водій буде оштрафований.
в разі незастосування РРО і виявлення цього, таксисти несуть відповідальність. Ми на період дії воєнного стану знизили цю відповідальність. За перше порушення щодо незастосування РРО таксист буде нести відповідальність у розмірі 25% від вартості поїздки. В разі другого, третього порушення вже буде 50%. Юрій Куций, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».